Передусім треба визнати, що і дійсно була волинська різанина, коли невідомо яка кількість поляків, жінок, дітей, чоловіків, всіх була буквально вирізана тими селянами, які кинулися на них під керівництвом, зрозуміло, місцевим керівництвом ПУПа. І це впродовж дуже нетривалого часу, буквально там один чи два дні така акція була здійснена. І це я всі визнаю, тому що як можна не визнавати факти. З іншого боку, виїжджали українські сім'ї на цій же території, на Волині, не в Галичині якраз, а більше на Волині, впродовж багатьох років, ще й до нападу Гітлера на Польщу, особливо вже після смерті Пілсудського, і впродовж цієї вже війни, тобто в 41-му році, в 40-му році, в 42-му році, йшла така етнічна, можна сказати, війна. І якщо взяти сумарно кількість загиблих українців і кількість загиблих поляків, то я не можу сказати, що перевищує. Але була взаємна ненависть. Була, причому ненависть викликана навіть не якимись там національними гаслами, під якими воювала УПА, а суто земельними суперечками, суто матеріальними, так би мовити, чинниками, тому що українські селяни боролися з осадниками. Це, власне, хто такі осадники були? З часів дійсно з другої половини 30-х років відставні чиновники, більшою мірою військовослужбовці відставні, жандарми колишні і так далі, які давала держава землю, хоча у самих селян не вистачало цієї землі, аграрне перенаселення, звичайно, було, і українські селяни ще з кінця 19 століття їхали в Канаду, в Сполучені Штати на вільні землі. Тобто це була соціальна боротьба, не тільки там, не стільки навіть не національна. От така ситуація була. Дякую, Сергій Владиславович, то можливо варто і нам з нашого боку визнати свою провину і полякам визнати свою. Чи не вважаєте ви це? Ви знаєте, коли Квасневський приїжджав сюди перший раз для встановлення таких сердечних відносин між двома країнами, тому що Польща була зацікавлена у зв'язках з Україною, їй загрожувала Росія, то він висловив оцю формулу: прощаємо і чекаємо від вас прощення. Тобто визнати те, що відбулося. І справді у нас, наприклад, з'явилася монографія, до речі, вона передрукована і в Польщі польською мовою, монографія про Волинську трагедію. Ця монографія була зроблена тоді, коли ми займалися в Інституті історії України, не тільки, була така група істориків сформована, займалися проблемою АУНУПА. Це за дорученням президента Кучми в 98-му році. Треба було зробити якісь такі наукові напрацювання, щоб уряд визначив своє ставлення до таких так званих тяжких проблем історії між двома країнами, взаємовідносин між двома країнами. І взагалі-то ми це зробили, близько 30 книжок, опублікованих невеликими тиражами, а потім в 2005 році з'явилося
велика колективна монографія, організація українських націоналістів і Українська повстанська армія. І там всі ці проблеми висвітлені були. Ну, я все з нашої точки зору, поляки не зовсім згодні, але ж вони не згодні багато в чому і в тому, що, ну, наприклад, Львів вважають своїм містом, так само вільно, Вільнюс теж вважають своїм містом. Ну, так склалося в історії, що справді, так само як росіяни в українських містах становили, мабуть, більшість населення в певні часи, так само і поляки починали встановити більшість населення на сході своєї тоді країни, Речі Посполитої ще. Це починаючи з 16 століття воно відбувалося. Тобто тут багато є різноманітних причин, суто історичних, які ми не можемо усунути, тому що це вже минулося, а минуле не можна писати, як історію переписують про це минуле. Так, добре, ми сьогодні не можемо переписувати, звісно, історію, а як має, які дії мають відбутися, які заяви мають пролунати на рівні двох держав в цій ситуації? Я думаю, що заяви вони вже пролунали, і вони пролунали в часи Квашневського, коли він був двічі, два строки був президентом Польщі. Ясна річ, у нас об'єктивно ми повинні згуртуватися, ми повинні мати особливі відносини. І це не з любові поляків до українців, абсолютно ні, а з побоювання поляків, щоб їх не проковтнула Росія. І тому об'єктивно ми повинні стримувати свої емоції, я би так сказав. Але все-таки треба брати до уваги як об'єктивну реальність те, що так звані кришов'яки налічують мільйони людей в Польщі, в сучасній Польщі. Тобто це ті люди, які народилися на східних кресах, тобто Західна Білорусь і Західна Україна, Галичина. Галичина, навіть Волинь. От, власне кажучи, проблема в чому полягає. Дякую, Станислав Саш. І щодо ставлення української держави як такої до такої організації, як ООН-УПА. Польський історик вважає, що ми не повинні шанувати цю структуру. Що ви скажете? Ну, що я можу сказати з цього приводу? По-перше, ООН народилася в Польщі. Не в підросійській Україні, а в Польщі. І народилося через те, що поляки, коли утворювали свою державу у 18-му році, а потім воювали з Україною, Західноукраїнською Народною Республікою, і перемогли її в 19-му році, а потім воювали з Росією Радянською і Радянською Україною, і майже перемогли їх, як Давид Голіафа переміг в 20-му році, то вони утвердили ці кордони, між східні кордони Польщі, які включали значну кількість українського населення. Там, де це українське населення було не меншиною національною, а це була їхня етнічна земля, і вони хотіли бути самими собою. А їх почали полонізувати. Особливо дітей, власне. Вони піднялися на боротьбу. Причому, коли там поляки в 23-му році вже офіційно, легітимно набули права на Галичину, тобто колишню територію Зундру Західноукраїнської Народної Республіки, то вони зобов'язалися, і в Конституції це було записано польські, зобов'язалися надати українцям всі права, українські школи, українські засоби масової інформації, тобто щоб українці розвивали свою культуру, нічого цього не було зроблено.
І, власне, і в 30-му році була колосальна така, колосальний конфлікт, так звана пацифікація, тобто польська армія пішла в українське село і почала пороти селян, так як це робило в 19-му столітті російського жандарма. Ну, от так і народилося ОУН. А вже в часи війни, коли Польща була окупована німецькими, тут народилося з одного боку військо польське, армія Крайова називалося це військо, і партизанське військо. А з другого боку народилася УПА, Українська повстанська армія. І Українська повстанська армія керувалася тою ідеологією, яку ми зараз не поділяємо. Це войовничий націоналізм, Україна для українців. Тобто всіх неукраїнців винищити, якщо вони будуть прощатися, якщо вони будуть нашу землю займати. Все це було цілком зрозуміло, бо йшла боротьба, і боротьба була без лінії фронту, боротьба була жорстока, і ми з розумінням до цього ставимося. Але на своїх кашкетах вони носили тризуб. Вони користувалися нашим національним прапором набагато раніше, ніж ми самі взяли цей прапор за державний вже після 91-го року. Жовто-блакитний прапор синьо-жовтий. Угу. От, власне кажучи, в чому справа. Тобто вони були за незалежність України, і вони виборювали незалежність України. Як ми можемо ставитися до них не позитивно? Так само, як поляки ставилися до армії Крайової. Не до армії Людової, яка була сформована там за вказівками Сталіна, а до армії Крайової. Чому ми повинні, ідучи на зустріч полякам, чому ми повинні зневажати свою історію?